Дитина у 12-річної школярки з Борислава народилася передчасно на 35-му тижні. Як з'ясувалося, про те, що донька вагітна, мати дізналася випадково. Коли дівчина-підліток занедужала і проходила обстеження. Це вже був 33-й тиждень, тільки тоді юну вагітну взяли на облік. Вона не було видно, незамітно так не було. Дівчинка, вона сама була повненька, і вона так виглядала, вона не жалілася ніколи ні на там, що на блює чи щось. Взагалі вона не жалілася ні на що мені, поки я не попала в лікарню. Лікарі першого пологового будинку малослівні, кажуть, випадок, коли породілля така юна, вперше в їхній практиці. Значить, в нашому закладі родорозв'язано юна вагітна. Родорозв'язана шляхом операції кесарського розтину. Дівчинкою вагою 2500 з ростом 48 см. Пологи передчасні. Дитинка переведена для дальшого виходжування в обласну клінічну лікарню. Породілля на даний момент в задовільному стані. Є післяопераційний період. Народилося маля у неділю 17 вересня. За словами неонатологів обласної лікарні, новонароджена дівчинка добре адаптується і за тиждень почала набирати у вазі. Лікарі підтверджують, що 31-річна бабуся щодня навідується до онуки і донечки. Я дитину відвідую постійно тут. І збирати, лишати маленьку дитину, я теж, так як ми назвали, моя внучка Діана є. Бо то є дівчинка, написали хлопчик, то вже є брехня. Я забираю дітей додому і всім повністю їх забезпечу. Так же само цей хлопець, який, ну, це дитина його, він так само нічому не відмовляється. Він збирається все допомагати повністю. Він ходить зараз на роботу, заробляє кошти, щоб дітей зараз забрати додому. У службі у справах дітей кажуть, добре, що з маленькою матір'ю і її немовлям все гаразд. Родина, де сталася ця ситуація, на обліку у соціальних працівників та правоохоронців не була. І дитина здорова, і породілля здорова, ну і дасть Бог вже будуть виховувати. Хоча це є момент для освітян провести відповідну профілактичну роботу школярами з менших класів, вже починаючи, якщо в 12 років діти родять, це не є нормально. За словами матері 12-річної породіллі, тато новонародженої дівчинки буде допомагати родині, а тим часом правоохоронці з'ясовують обставини ситуації. Слідчими Бориславського відділення поліції вже відкрито кримінальне провадження за ознаками частини першої статті 155 Кримінального кодексу України. Це статеві зносини з особою, яка не досягла статевої зрілості. В рамках цього кримінального провадження вже призначені експертизи. Зараз розпочаті першочергові слідчі заходи. За словами правоохоронців, якщо встановлять, що батько дитини винен, то йому загрожує позбавлення волі до 5 років. Жанна Ліщенко, Юрій Руденко, Правда наживо, телеканал НТА.